Взагалі питання колаборантів, я думаю, воно буде ще хвилювати наше суспільство довго. І я думаю, що є величезний запит у наших людей на справедливість і на покарання тих, хто зрадив батьківщину, хто зрадив український народ. І ми бачимо дуже таку неприємну для нас історію з депутатом Верховної Ради Олексієм Ковальовим, який на сьогодні вже страчений. Він не був членом партії, він був членом фракції, але ну, від цього не менш соромно за те, що така людина працювала поряд з нами і приймала участь в ухваленні важливих для країни рішень. На сьогодні, якщо говорити стосовно скільки депутатів або голів громад, які зараз працюють на тимчасово окупованих територіях, виявилися колаборантами, то це цифра 4. Відкриті кримінальні провадження. Ми застосовуємо процедуру імперативного мандату. Вони виключені з фракцій, і зараз вся робота основна знаходиться в правоохоронних органах, і наше завдання спільне. Мені здається, це якраз те, щоб ці люди понесли справедливе покарання. Але знаєте, коли ми говоримо про колаборантів, то їх у нас на сьогодні 4. А якщо ми говоримо про тих місцевих депутатів, які на сьогодні служать в Збройних силах України або працюють на медичному фронті, то це більше ніж 400 людей. На сьогодні я чітко розумію, що кадрова політика повинна бути переглянута дуже радикально. І вже зараз в нашій партії ми запустили проєкт, він називається «Герої серед нас». Ми працюємо і знаходимо тих місцевих депутатів на різних рівнях. І це обласні депутати, і міські, і сільські, і селищні, і голови наших громад, які зараз за часів війни проявляють себе максимально. І в нас вже сотні є таких депутатів. Ми хочемо про кожного писати. Ми хочемо формувати таку своєрідну базу кадрового резерву для того, щоб коли буде перемога, коли закінчиться війна, і коли ми знову будемо повертатись до політичних процесів в країні, щоб саме такі гідні люди представляли нашу політичну силу. Ми ще до війни говорили про те, що повинна обов'язково при партії і працювати або дисциплінарна комісія, або етична комісія. Ну, тобто комісія, яка буде надавати як оцінку і негативним діям, так і позитивним діям наших партійців для того, щоб в одному випадку їх виключати з лав партії і застосовувати ті чи інші, скажімо так, покарання. А з іншого боку, така комісія може працювати на кшталт того, як відбирати людей саме до партії, до керівних органів, і потім їх вже рекомендувати безпосередньо на ті посади, які будуть передбачені згідно виборчого законодавства. Ніхто в цій країні з політичних сил за своїми осередками не пропрацьовував різні варіанти, коли буде відбуватися повномасштабне вторгнення, але з осередками напередодні війни у лютому місяці ми дуже активно працювали над тим, щоб територіальна оборона в Україні була створена максимально потужною. І на той час ми ініціювали дуже багато, у нас було і звернення, і сесії в обласних і міських радах стосовно того, щоб виділялися кошти на забезпечення ТРО всім необхідним. Сам процес, який стосувався зміцнення обороноздатності нашої держави, саме був ініційований політичною партією «Слуга народу». Можливо, вже можна сказати, я не знаю, колишньою ОПЗЖ. За вашими спостереженнями, як вони взагалі йдуть на співпрацю з вами, можливо, з іншими фракціями? Я можу говорити за ту частину представників ОПЗЖ, які працюють в нашому комітеті. Вони працюють дуже конструктивно, підтримують всі ініціативи монобільшості. Це помітно. Це помітно. І, наскільки я розумію, незважаючи на те, що самої там фракції ОПЗЖ в парламенті немає, все одно сформувалося декілька груп. Є там група «За відновлення України». До речі, мені не дуже подобається, що колишні представники ОПЗЖ використали таку гарну назву «За відновлення України» для формування своєї групи. Але на сьогодні
Можливо, там не треба звертати увагу на назви, а потрібно дивитись на те, як ті чи інші народні депутати приймають участь в голосуваннях. А на жаль, до народних депутатів ми не можемо застосовувати норму імперативного мандату. Це коли відкликаються депутати по тій чи іншій причині. І, на мою думку, на сьогодні найкраща, скажімо так, політична ситуація, коли такий законопроект можна обговорювати, коли його можна вносити до сесійної зали, і мені здається, підтримка суспільства буде якнайвища. Ініціативи «Слуги народу» підтримують не тільки представники груп, які утворились після розпаду ОПЗЖ, їх підтримують і інші депутатські групи, і інші фракції. І найкраще це помітно, коли ми дивимося на цифру на табло, вона дуже часто перевищує показник 300, а 300 – це якраз конституційна більшість, тому я б не сказала, що тільки ОПЗЖ, тільки представники бувшого ОПЗЖ підтримують, а підтримують і багато інших депутатських груп і фракцій. Нещодавно був скандал між нардепами «Слуга народу» Миколою Тищенком і пані Безуглою, і він отримав доволі слабке, як на мене, покарання. Ви позбавили його посади голови Закарпатського осередку «Слуги народу». Чому таке покарання він отримав, попри те, що звинувачення щодо нього були доволі серйозні з боку пані Безуглої? Ну, по-перше, цей конфлікт не стосувався партійної діяльності. Ну, давайте вже чесно і справедливо це визначати. По-друге, позбавлення керівної посади в області, ну, мені здається, це досить серйозне покарання, тому що коли ти займаєшся всіма партійними процесами на рівні регіону, це досить така і відповідальна, і значуща політична посада. Тому, як на мене, покарання, яке було застосовано з боку мене як голови партії, воно має, ну, такий значний вплив саме на Миколи Тищенка як представника політичної партії. Звинувачення було серйозне в тому, що він нібито робить схеми на війні. Ви до себе з'ясовували перед тим, як приймали рішення, звичайно, його позбавляти посади? Ну, звичайно, ми з Мар'яною провели десь 3 години, спілкуючись на тему того конфлікту, який виник. Там різні були звинувачення, і деякі були там досить серйозними. Тому, коли ми говоримо про схеми на війні, це точно такими речами повинна займатися правоохоронна система. Звичайно, мені б там не дуже хотілося, щоб такі речі там виносились публічно, без розуміння, чи була та схема дійсно, чи це там суб'єктивна думка одного з учасників конфлікту. Але повторюсь, будь-які конфлікти, вони не впливають позитивно на імідж політичної сили, там будь-якої, і для нас, для «Слуги народу», це також не є виключенням. Ми робили заяву як політична партія. Микола образився на мене, деякі колеги мене навіть не підтримують з самого керівництва безпосередньо і фракції, і політичної партії, але я для себе не бачу іншого виходу, не бачу іншої можливості, ніж застосувати, скажімо так, ту можливість, яку може застосувати голова партії при тих конфліктах, які виникають всередині, і при тому, при тих наслідках, які ті конфлікти несуть на політичну силу. Що ще має зробити Тищенко, щоб його виключили з партії і фракції? Чи все-таки наближеність до голови Офісу президента Єрмака це робить неможливим? Я думаю, що всі наші народні депутати, вони наближені до Офісу президента не менше, ніж пан Микола Тищенко. Це якийсь міф, що Микола має відповідні преференції, які активно підтримуються в засобах масової інформації. Щодавно була неприємна історія із законопроєктом НАБУ, і щодо який ставив під питання його незалежність, і саме ваш комітет з питань організації державної влади цей законопроект підтримав на рівні комітету, і ви були серед тих, хто голосували за нього. Чому ви підтримували його?
Взагалі дуже дивна ситуація, чому саме цей законопроект апарат Верховної Ради розписав у сферу діяння, у сферу відання нашого комітету, тому що, на мою особисту думку, є комітет з правоохоронної діяльності, є комітет з антикорупційної політики, які більш є дотичними до цього питання. Але вже як сталося, так сталося. Він зайшов до нашого комітету. Підкомітет прийшов і рекомендував ухвалювати цей законопроект за основу і в цілому. Моя основна пропозиція була ні в коєму разі не ухвалювати його за основу і в цілому. Якщо й виносити до зали, то виключно на перше читання. Ми бачили заяву Великої Сімки з цього приводу. Да, заява Великої Сімки вже була після проведення комітету. Є там певна організація роботи комітету. Тобто, коли підкомітет, дивіться, не всі члени комітету вивчають дуже глибоко той чи інший законопроект. А ви не вивчали? Звичайно, тому що я не працюю в цьому підкомітеті. Я взагалі є заступником голови комітету, і моя профільна діяльність, вона пов'язана з містобудуванням. І я про це відкрито говорила на самому комітеті, що я не мала ні змоги там більш глибоко розібратися з тими новелами, які цей законопроект вносить. На 100% ті члени комітету, які приймали таке рішення, що законопроект піде до зали на перше читання, ми всі дуже добре розуміли, що в тому вигляді, в якому він є, він не буде прийнятий до того часу, поки всі антикорупційні органи би нам не погодили той чи інший текст. На друге читання, якщо він і піде до зали, він буде перероблений з врахуванням всіх пропозицій, не те, що наших європейських партнерів, а перш за все наших українських партнерів. Це НАЗК, це НАБУ і антикорупційний комітет. Є чутки про те, що хочуть відправити відставку пана Шмигаля, прем'єр-міністра, а замість нього призначити міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Що ви про це можете сказати? Ви дуже правильно сказали, є чутки. А чутки не потрібно коментувати. Денис Анатолійович працює і, мені здається, не дуже там правильно коментувати такі чутки, коли людина кожен день робить багато для того, щоб всі урядові рішення були виважені і приймалися вчасно. Ваша фракція про це говорить всередині? Не говоримо. Про зміну Шмигаля ми не говоримо, це правда. Я думаю, що, можливо, є якісь окремі представники фракції, які на рівні чуток можуть обговорювати ті чи інші питання. Хто це може запускати, ці чутки? Та будь-хто, мені здається. Потрібно консолідуватися навколо перемоги, а не навколо там політичних амбіцій тієї чи іншої людини. На сьогодні прем'єр-міністр виконує всі задачі, які перед ним ставляться. Ми повинні допомагати максимально наближати перемогу. А все інше, там чутки, не чутки, хто хоче, не хоче, треба поки що залишити за лаштунками і відкласти там на другий, на третій, на десятий план.